безпеки та оборони розглядає три головні напрямки, за якими можливий масштабний наступ проросійських сил на Донбас. Це Луганський, Дебальцевський і Донецький. Українсько-російський кордон за минулий тиждень перетнула рекордна кількість людей у військовій формі. За даними моніторингової місії ОБСЄ, за тиждень її експерти зафіксували рух 665 військових у формі, які перетинали кордон в обох напрямках. Це найвищий показник, зафіксований досі. Однак, незважаючи на тривожні дані, скупчення російських військ, Україна не порушуватиме мінських домовленостей і дотримуватиме режиму припинення вогню. Ну а Росія знову повторює як мантру: російської військової присутності на сході немає. За добу в зоні антитерористичної операції загинули 4 українські військовослужбовці, 19 поранено. Ситуація на сході загострюється. Найбільша військова активність на Луганському напрямку. Тут з градів та мінометів терористи обстрілюють 2 опорні пункти біля станиці Луганської. 6 разів наші блокпости біля Вільхового, Щастя, Кряківки. Намагалися атакувати опорний пункт біля Сокільників. Напад відбили, противник зазнав втрат. Знову з градів обстріляли село Кримське, блокпост біля Фрунзе. Із зенітних установок, гранатометів і стрілецької зброї бойовики двічі обстрілювали Донецький аеропорт. Під вогонь потрапили і опорні пункти в районі Дебальцевого. Російські війська концентруються вздовж українсько-російського кордону. Втім, наші військові також нарощують оборону і зміцнюють укріплення. Готуються дати гідну відсіч противнику. На сьогоднішній день у нас зафіксовані 3 головні напрямки, по яких можуть бути завдані удари. Це Луганський, це Дебальцевський і це Донецький напрямок. Напрямок південний, оскільки там поки що немає такої потужності ведення вогню. Проте ми знаємо, що там велике угрупування зібралося, в тому числі танкове.